їх у досвіда підняли за тривогою. Попереду непросте завдання – здійснити марш кидок на дистанцію 15 кілометрів у повному бойовому спорядженні. Рівненські поліцейські випробовують на міцність свої БТРи та вдосконалюють свої стрілецькі здібності. Відпрацьовували навички володіння, вже набуті навички володіння, із стрільби з різного виду зброї, зокрема із ручного протитанкового гранатомету, із підствольного гранатомету та автоматичної зброї. Вдосконалюємо бойову підготовку, щоб служити і захищати. Ось за легендою навчань ворожа ДРГ на автомобілі намагаються прорватися в глиб регіону. Та в диверсантів немає жодного шансу. З усіх боків їх оточують наші спецпризначенці. Затримання проходить блискавично. Поліцейські відпрацьовують кілька сценаріїв знищення диверсійних груп. Умови максимально наближені до бойових. За однією з легенд бійці потрапили у засідку, а ось за іншою вийшли на заміновану ворогом територію. В місті закладка фугасу можлива. Ось місце. Все, в сторону назад. Все. Далі до справи стають вибухотехніки. Місце можливого мінування ретельно обстежують. Є снаряд. Протитанкову міну вивозять у безпечну зону та підривають. Аби в умовах бойових дій бути готовими надати першу допомогу пораненому, поліцейські відпрацьовують і навички тактичної медицини. Давай, давай, рятуй! Він стікає кров. Уміти накласти турнікет собі та побратиму – це основа знань з медичної підготовки, яка вже допомогла врятувати сотні тисяч життів, каже інструкторка Тетяна Воронцова. Ми відпрацювали дії в умовах червоної зони, це під вогнем, в укритті, в жовтій зоні. Розібрали, що складається аптечка IFAK, це Individual First Aid Kit, яка має бути у кожного бійця, хто опиняється в бойових умовах. І потренувалися, звичайно, разом з тактикою відпрацювань, накладання турнікетів сам собі, комусь, на руку, на ногу, лежачи, стоячи, так як завжди при фізичному навантаженні. Це має знати кожен. Рівненщина має понад 200 кілометрів спільного кордону з Білоруссю. Зважаючи на те, що загроза нападу звідти досі зберігається, поліцейські регулярно вдосконалюють свої бойові навички. Це зовсім інша поліція, яка була до цього. Ми зараз виконуємо всі завдання і на прикордонній смузі, і в полісі, і, як я вже казав, в гарячих точках. І нам потрібна більш ефективна, більш якісна підготовка співробітників. Незважаючи на те, що наявних загроз на теперішній час вторгнення зі сторони Республіки Білорусь немає, але ми все ж таки повинні бути готові до будь-якого розвитку подій. Це надзвичайно цінний досвід, кажуть поліцейські, адже кожен із них постійно має бути готовий стати до зброї, аби дати гідну відсіч ворогу, який вдерся на нашу землю. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини», з вірою у перемогу.